У ніч на 12 вересня на Цілісовій дорозі поліцейські зупинили водія за порушення правил дорожнього руху. Олександр Шнит близько опівночі повертався до рідної Карпилівки. На півдорозі його зупинили поліцейські та попросили документи. А ось як розвивалися події далі, є дві версії. А я взяв, набрав синовий, бо так спішно їхав, що документи забув вдома. Кусин, привези документи на початок цього. Вони побачили, що я по телефону розмовляв, витягую з машини, почали бризгати балончиком. Син водія розповів, що у той час він із друзями нібито дивився телевізор. Коли тато зателефонував, всі разом і вирішили поїхати. Прозорі. Один сидів на версі, а другий ногами бив знизу. Потім побачив, що ми під'їхали. Що ви робите? Ми документи привезли. Що ви робите? Той побіг в машину, достав пістолет і почав стріляти. За словами чоловіків, поліцейські не одразу погодились відвести поранених у лікарню, але потім їх таки вдалося переконати. Двоє поранених госпіталізували у хірургічне відділення обласної клінічної лікарні. Поступили двоє пацієнтів з вогнепальними проникаючими пораненнями лівого стегна. В принципі, загальний стан помірно середньої важкості, хворі стабільні. В принципі, триває лікувальний процес. А от поліцейські розповідають зовсім іншу історію. Даний громадянин викликав знайомих осіб, які приїхали в кількості 5 чоловік, які здійснили напад на нас. При цьому заподіяли нам тілесні ушкодження, намагалися заволодіти таборною вогнепальною зброєю. З журналістами поліцейські спілкуються неохоче, кажуть, слідчі забороняють. Однак переконують, що того вечора спрацювали за інструкціями. Мною, згідно закону про національну поліцію, було застосовано вогнепальну зброю. Я був вимушений це зробити. Нині інспектори Юрій Прокопчук і Михайло Кузьма госпіталізовані до Ківерцівської районної лікарні. Кажуть, що отримали закриті черепно-мозкові травми і численні ссадини. Версію Прокопчука та Кузьми підтверджують і в головному управлінні Нацполіції. На законні вимоги працівників поліції, відповідно, вони не реагували, тому співробітники групи реагування патрульної поліції були змушені застосувати у відповідності до закону України про національну поліцію табельну вогнепальну зброю. За цією справою відкрили одразу два провадження. Одне – проти водія та його знайомих ініціювали в поліції. Друге – слідчі Державного бюро розслідувань. Саме вони і мають розібратися, чи праві патрульні. Винним в обох випадках загрожує до 5 років за ґратами.